8550 гривень за 1000 кубометрів – така нова ціна на газ для населення з 1 листопада 2018 року. І допоки українці прорахують, від чого їм доведеться цієї зими відмовитись, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман узявся заспокоювати населення. Мовляв, так, здорожчанню бути, утім, не на 60%, як цього вимагає МВФ, а допоки лише на 23%. Бо ж на позичені кошти повертати якось потрібно. Тож, наскільки суми в платіжках шокують українців, цього опалювального сезону дізнавались наші журналісти. Олександр мешкає в приватному будинку на Київщині. Ще минулого опалювального сезону чоловік змушений був обігрівати будинок за допомогою дров. Усе через надвисоку вартість блакитного палива. У мене частний дом. Я палю дровами. На 7 тисяч дров купив, порубав їх сам, попіляв. І от зараз я так і роблю. Про чергове здорожчання газу для населення стало відомо ще наприкінці минулого тижня, коли на позачерговому засіданні уряду прем'єр-міністр заявив, що таке зростання є зобов'язанням перед МВФ. Я розумію, що для кожної української родини це важко. Але хочу сказати, що ми розпочинали перемовини з того, щоб вирівняти ціни на 60%, підвищити від діючої ціни на 60%. Але ми внаслідок наших перемовин і компромісу знайшли інший підхід. І ціни з 1 листопада на газ зростуть лише на 23,5%, не на 60%. За прогнозами експертів, підвищення цін на газ в першу чергу вплине на тих, хто не має загальнобудинкових лічильників. У той час лише 10% квартирних будинків мають лічильники тепла. Платежки увеличатся за однокомнатную квартиру площадью 30 квадратных метров, ну то есть берем самую простую хрущевку с самым там стандартным потреблением, увеличится где-то в среднем на 200 гривен. То есть к прошлогоднему платежу мы добавляем 200 гривен. Если мы говорим о двухкомнатной квартире, там опять же таки в зависимости от расхода горячей воды, а там наличия, отсутствия теплопункта и счетчика тепла, это будет от 300 до 500 гривен к прошлогоднім платежам. Таке здорожчання у свою чергу змусить людей знову кинутися оформлювати субсидії. Проте компенсація зростання вартості газу субсидії за останні 5 років зросла понад як в 35 разів, з майже 2 у 2013-му до 71 мільйона гривень у 2018-му. 55 мільярдів гривень на субсидії, які закладено в проєкті державного бюджету на наступний рік, явно не вистачить. При тому зростання ціни вартості газу, ця цифра буде явно недостатньою. У Теплокомуненерго зазначають, що плата за газ не містить тарифу для обслуговування теплової інфраструктури компанії. Із 18 тисяч кілометрів теплових мереж в двохтрубному вимірі 6800 є аварійні і зношені, які підлягають заміні. Це десь 38%. На сьогодні наші підприємства і так аварійному, в критичному стані. То, що ми рапортуємо, що в нас все готово до зими, так ми запустимо системи, будемо знову ліквідовувати пориви в будинках, в мереж. Так, лише за минулий рік сталося 23 тисячі аварійних ситуацій через занедбаність тепломереж, а 38% тепломереж потребують модернізації. Ірина Жовтоног, Олег Богданов, новини «Правда тут».